Всім привіт! Давно не було мене в кадрі. Правда, сьогодні теж довго знаходитись тут не буду. А тому що сьогодні в мене велосипедна тематика знову. Ось мій велосипед. Відео про його я вже знімав. А сьогодні трішки про іншу тему я хочу поговорити. Зараз у нас 21:20. Сонце ось там вже сіло. Я знаходжусь на маршруті, яким я часто їжджу останнім часом. Ось поїхала машина по дорозі, по якій я, в принципі, і їжджу. Але зараз, щоб якби було безпечніше, я заїхав на таку от пішохідну доріжку. Тут і знімаю. Взагалі, я їжджу в світлу пору дня, в світлу пору доби. І якби мене в день завжди помітно на дорозі. Але інколи, там раз в місяць, раз в квартал, я їжджу ось такий от час, коли темніє, коли водії не завжди можуть побачити велосипедиста на дорозі. І щоб якось себе показати на дорозі, я от купив помітити себе на дорозі, бути помітним. Я купив ось такий девайс, він чіпляється до труби сідла. Це такий фонарик, там конструкція дуже проста, фотоелементи, чи як там, чи фотодіоди, як воно називається, чи світлові діоди, ну неважливо. Дві батарейки живлять ці діоди, натискаєш кнопку і ось такий от вогонь. Ще раз натискаєш, ось такий, або такий, або такий. Ціна питання 25 гривень. Тобто, за 25 гривень не можна сказати, що ви гарантуєте свою безпеку, але те, що ви її підвищуєте, рівень вашої безпеки, це факт. Я думаю, що такий сигнал водій однозначно помітить, навіть якщо на вулиці буде ніч. Тому не жалійте, не шкодуйте гроші на свою безпеку. Побачимось!